У Черкасах відновив роботу тимчасовий тролейбус номер 11, що сполучає вулиці Руставі та Пацаєва. Торік він курсував 2 місяці – у серпні та вересні. Цього ж року в Черкасиелектротрансі сподіваються, що їздитимуть до пізньої осені. Зараз ми їдемо у тролейбусі номер 11. Це єдиний маршрут, який поєднує два важливі райони Черкас – південно-західний та район Дем. Із 1 березня пасажири можуть доїхати цим тролейбусом від зупинки Руставі до зупинки Пацаєва. Розпочинає рух о 7:15, припиняє о 17:00. Нині він майже порожній. А все тому, що більшість людей не знають про його існування, зауважує кондуктор Нінель Літвінюк. Людей небагато їздило, але я так думаю, що це тому, що не знаю, що це. Сьогодні я працюю вперше на цьому маршруті, але літом я працювала один раз і люди хвалили цей маршрут і просили, щоб його залишили. Оскільки курсує лише один тролейбус, то інтервал руху близько 1,5 години. Куди можна доїхати транспортом, розповідає водій Іван Дубина. Їздить по Руставі, потім поворачуємо ми на Одеську, по Одеській поворачуємо на Грушевського, потім виїжджаємо на Шевченка, і по Шевченка їдемо на Добровольського, потім на Чигиринську і поворачуємо на Рябоконя, на Пацаєва. Користуються, тому що на 5-4 кладовище приїжджають люди з району, тобто якби є движення людей прилічне. Черкасець Олександр Зібрук сьогодні вперше їде 11-м тролейбусом. Корисно тим, що люди можуть в двох районів проводити без пересадок вулиці. Це зручніше набагато. Поля в цю сторону і цією стороною мало маршрутова тролейбуси. Я би частіше ходили в руку за цей маршрут. Черкащанка Ірина Рох каже, тепер зможе добиратись на роботу цим транспортом. Дуже зручно, тому що це тролейбус іде. До Руставі можна доїхати. З центру мені до Руставі. А желательно було би ще по кругу пустити, по большому. Щоб по Енгельсу, зараз я не знаю, як вона, Чернову називається. Туди, отак, було б взагалі корисно. Тролейбус номер 11 сезонний і курсуватиме з березня до жовтня 2018-го, говорить Валерій Мироненко, представник громадської ради комунального підприємства «Черкасиелектротранс». Транспорту сюди йде дуже мало. 13-й вже не ходить. П'ятерка і 115 тільки залишаються. Да? Тобто не завжди люди мають можливість із, ну, так само з району де дістатися. Тому це також вплинуло на те, що він сезонний. Бо взимку, в принципі, взимку всі маршрути кидають на основні маршрути. Валерій Мироненко додає, люди користувалися б тролейбусом охочіше, аби маршрутом курсувало принаймні 3-4 одиниці транспорту, а не одна. Тетяна Недбайло, Томас Горозія. Новини.